Такий красавчик у мене сьогодні був на ремонті. Насправді ремонту тут не було особливого, затиснути два болта, тому що він свою girlfriend катає на цьому багажничку. От. І поставити ось цей от замочок на колесо, це чисто амстердамський, нідерландський прикол. У нас тут велик Orbea, Orbea Cayman. З офігенною, я так бачу, нав'язочкою. Я про цю вилку не знаю. Вона у нас тут. А, де вона? Марзачі. Лізін. Ліхтарик, який не працює. Махура брейк систем. Причому хватає так, просто капець. Дюралька рама. Ззаду в нього немає аморта. Тут вже вони трошечки постаралися. Тайреп. Тейп, це взагалі ну, нормально в Нідерландах і в Амстердамі взагалі. Гума у нас Пірелі. Пірелі, де вона, не бачу. Колеса з передні з якимось ексцентриком, це для мене вперше, я не знаю. Тут взагалі-то, типа, є тру. Задній я розбирав, да. Ось так от. Вже часто трапляється тут, як мінімум, ну, на дорогих великах такі речі. Ну що, тут всередині акум. Роз'єм для зарядки. Shimano моторчик сапає, я на ньому проїхався, просто пісня. Сідушка клас. Одне я не можу зрозуміти. По-перше, могли б поставити якийсь калькулятор, щоб показував швидкість. Цього немає. І друге, ну цей руль ти просто тримаєш руки витягнуті. Ну і звичайно, ось уже його трошечки заклеїли, бахнулись і так далі. Ну все.